Відволікти стана ми забути про хворобу. У Вінниці благодійники влаштували свято для дітей, хворих на рак. Аби малечина один день змінила лікарняну палату, небайдужі вінничани підготували низку розваг. Дітлахи мали змогу оглянути місто з висоти пташиного польоту та з вітерцем проїхатись на швидкості згори. Бачила емоції малечі Ася Бондар. Змінити атмосферу, забути про хворобу та просто розважатись, катаючись на тюбінгах та гірках. Саме більше мені сподобалось кататися на гірках. І я б ще раз хотіла сюди приїхати. Ми сьогодні катались на тюбінгу і на повітряній колі. Я хочу ще покататися. Знаєш, що це за автомобіль? Який? Поліцейський. Посмішка на обличчях цих дітлахів – справа рідкісна. Щодня вони разом з лікарями стоять на передовій у боротьбі з нещадною хворобою – рак. Тому бачити батькам, як їхні діти щасливі – найбільша радість. Дуже дитині подобається. Ну, батьки задоволені. Раз діти задоволені, то й батьки задоволені. Ці відчуття, які дітки переживають в лікарнях, це не передати словами, це страшно. І такі свята, це дійсно це щось нереально, неможливе, такий вибух емоцій. Дитина довольна, задоволена дуже, і дуже сподобалося хлопчику, бо він вже дуже багато у нас більше року хворіє онкологією. Створити для 10 онкохворих та 15 інклюзивних діток свято взялись небайдужі містяни. Родзинкою дня стало катання на повітряній кулі. Махай, мамі. Дітки, які хворі, вони дуже багато часу проводять в лікарні. Вони не бачать нічого, окрім палати, окрім лікарів, медсестер, місяцями, а є такі дітки, які роками лежать в лікарнях. Ми вирішили їм подарувати такі позитивні емоції. За даними ВОЗ, щороку в майже 300 тисяч дітей до 19 років діагностують рак. Тому для швидкого одужання вкрай важливо не лише підтримувати таких дітлахів, але й дарувати їм позитивні емоції. Ася Бондар, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Після трагедії, яка в січні трапилась в будинку для літніх людей в Харкові, на Кіровоградщині посилили перевірки госпісів. На всю область інспектори нарахували 9 закладів, які надають послуги по догляду за престарілими. 5 із них перебувають у приватній власності. Інспектують госпіси передусім на предмет дотримання правил протипожежної безпеки. Також ретельно перевіряють умови, в яких проживають люди поважного віку. На рейд в один із приватних пансіонатів вирушили наші кореспонденти. Чи виявили там порушення? Володимир Іванченко розкаже. Це будинок для літніх людей, турбота коханих у Кропивницькому. Він входить до всеукраїнської мережі приватних пансіонатів, яка зареєстрована у Кривому Розі. З вулиці хоспіс огороджено високим парканом. Стороннім вхід на територію закритий. Одразу потрапити всередину перевіряльникам не вдається. Дзвінок на дверях не працює. Телефон власника теж не відповідає. Набраний номер не обслуговується. Попід парканом інспектори оббувають пороги хвилин з 10. Нарешті перевіряльників помічають. З воріт виходить жіночка, яка називає себе працівницею пансіонату. Так, будь ласка, проходьте, я вас проведу. Однак керівниця закладу відеокамерам зовсім не рада. Різні мікрофони, троє операторів. Я не розрішаю, ребят, на частній собственності я маю право не розрішати, тому тільки хтось один. Пожалуйста, покиньте остальные помещения. У нас же здесь, как бы вы понимаете, люди похилого віку, которые могут захворіть, да, коронавирусом. Мне не нужна здесь толпа. На прохання інспекторів директорка демонструє дозвіл на роботу закладу. За документами, це приватний житловий будинок, в якому надають послуги по догляду за людьми похилого віку. Проте до державного реєстру закладів такого типу цей пансіонат офіційно не внесений. Я обращалась горосполкову, райсполком, мені ніхто не мог посоветувати, хто може утвердити ці документи, тому що до сих пор, к сожалению, наша держава не знає, хто це буде урегулювати. У Кропивницькому хоспіс відкрили в липні минулого року. Наразі тут мешкає 6 стареньких, хоча загалом пансіонат вміщує до 20 осіб. Перш ніж взяти престарілих на утримання, керівництво укладає письмовий договір з їхніми родичами. Місяць перебування в пансіонаті коштує 6 тисяч гривень. Гроші йдуть на харчі, оренду житлового будинку та на зарплати для персоналу. Слуги, до слова, небагато. На весь пансіонат – одна адміністраторка і санітарка, яка до того ж заміняє кухарку. Ви готуєте страви? Так. У вас документ про професійну підготовку повара є? Ні.
Немає. Перевірку будинків для літніх людей проводить спеціальна комісія, яка складається з поліцейських, рятувальників, фахівців Держпродспоживслужби, Держпраці та представників Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Інспектують об'єкти за рекомендаціями, які розробило Мінсоцполітики. Зізнаються, до пожежі в Харкові подібні рейди не здійснювали. Такі заклади відвідували. Інформація про наявність таких закладів була недоступна, ми про неї не знали. І після цих прикрих подій промоніторили ситуацію. І ще раз скажу, ми зробили відповідні запити до органів юстиції з метою надання нам інформації щодо реєстрації таких суб'єктів, надання цих соціальних послуг на Кіровоградщині. Ми промоніторили і інтернет-ресурси. Після оглядин пансіонату надзвичайники зафіксували щонайменше 3 кричущі порушення правил протипожежної безпеки. Невідповідні шляхи евакуації з другого поверху будівлі, дерев'яні сходи, наявність гратів на вікнах, які перешкоджають евакуації людей як з першого поверху, так і з другого. Наявні засоби первинного пожежогасіння в наявності, але їхній об'єм і кількість недостатня для такого об'єму і площі будівлі. Підстави закрити хоспіс є, додають рятувальники. Однак через те, що за документами він оформлений як житловий будинок, а в Держреєстр соцзакладів не занесений, припинити його діяльність вони не вправі. Ми не можемо їм на даний момент юридично пред'явити якісь вимоги. Ми можемо їм тільки направити лист рекомендаційного плану для усунення певних порушень і приведення даної будівлі в відповідний стан. Вимагати не маємо на даний час повноважень. Жодних санкцій до керівництва пансіонату комісія не застосувала. Лишень рекомендувала переоформити будинок для літніх людей у відповідності до чинного законодавства. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут». Через перенесення світової серії зі стрибків у воду спортсмени залишились без міжнародних стартів. Розуміючи важливість регулярних змагань, столиці вирішили провести командний кубок України зі стрибків у воду. На змагання приїхали спортсмени з 6 країн. Тож, чи відчули українські метри конкуренцію та як готуються до Олімпійських ігор? Подробиці далі. В Україні тривають 11 міжнародні старти зі стрибків у воду. Президент Федерації України з цього виду спорту зазначив, що кубок є особливо важливим, оскільки це перші міжнародні змагання за останні півтора року. На відкритому кубку розіграють 13 комплектів нагород в усіх видах програм. Змагання є хорошою підготовкою перед розіграшем останніх ліцензій перед Олімпійськими іграми. Наразі українська команда має 4 ліцензії до квітневого розіграшу. Країна може мати максимально 12 ліцензій. Ми сьогодні маємо ліцензії в індивідуальних видах спорту, але думаю, на цьому чемпіонаті світу, на цьому кубку світу, ми виберемо ліцензії в синхронних видах спорту. І моє намагання і прагнення, і побажання, щоб максимальна кількість спортсменів наших прийняли участь в Олімпійських іграх. По підсумках змагань, що тривають, буде формуватись збірна України зі стрибків у воду, яка поїде виборювати ліцензії у Токіо. У змаганнях беруть участь представники 6 країн світу. Проте президент федерації переконаний, що якби не пандемія, іноземних учасників було б значно більше. Також через карантин довелось обмежити кількість глядачів. Через постійні переноси деякі українські спортсмени не дочекались змагань. Команда у нас доволі таки буде молода, дуже багато спортсменів, практично 50% це спортсмени будуть юношеская команда, так как вы, я уже говорила неоднократно, что взрослые спортсмены некоторые не дождались Олимпийских игр, не дождались Кубка мира. Девочки, две девочки у нас ушли в декрет. Мы имеем змогу повернутися, да, в режим повернутися. Спортсмени мають змогу змагатися. Це дуже важливо. Я як спортсменка знаю, що найкраще тренування – це змагання. Чим більше їх буде, тим краще і для спортсменів, і для інфраструктури, і для глядачів, і для діточок. Перемогу у синхронних стрибках здобули українські метри Олег Колодій та Олександр Горшковозов. Сьогодні програма «Олег Колодій» і Олександр Горшковозов. Зізнаються, що участь в кубку для них була вкрай важливою. Как бы пропадает больше такое волнение, и ты начинаешь выступать более уверенно, более-менее раскованно.
а не зажата. Но сейчас еще есть проблемы по технике, есть какие-то ошибки, еще не до конца в форме, есть над чем работать и есть еще время перед основным стартом Кубка мира. Третє місце здобули грузинські спортсмени Сандро Манікідзе та Торніке Онікашвілі. Розповідають, що в Україні на змаганнях вони не вперше, і їм тут дуже подобається. Ми завжди, кожне літо тут приїжджаєте, тут все добре, хороший басейн, хороше все. Відкритий Кубок України зі стрибків у воду триває. Українські спортсмени налаштовані показати себе у всій красі та техніці, чого ми їм і бажаємо. Юлія Рибчинська, Дмитро Боднюк, новини «Правда» тут. 18 лютого Україна та світ згадує криваві події Революції Гідності. Саме цього дня, 7 років тому, розпочався найтрагічніший етап подій на Майдані. Організувавши ходу до Верховної Ради під назвою «Мирний наступ», протестувальники стали жертвами жорсткої поведінки так званих «цітушок» та «беркуту». Того дня загинуло декілька десятків протестувальників, ще сотні отримали важкі поранення. Більше згадаємо далі. 7 років тому події на Майдані увійшли у гостру фазу. Саме 18 лютого 2014 розпочався найтрагічніший етап Революції Гідності. Від ранку протестувальники організували ходу до Верховної Ради, назвавши це мирним наступом. Тоді ж протестувальники вимагали від влади змінити повноваження президента України та врегулювати ситуацію в державі. Мирні наміри містян порушили силовики. Коли учасники Революції Гідності підійшли до Верховної Ради, там їх вже чекали колонії міліції, БТР, водомети, а в засідці сиділи сотні так званих тітушок. Беркутівці почали розганяти людей світлошумовими гранатами, водометами та рушницями. Протистояння між силовиками та майданівцями тривали весь день, в результаті яких 18 лютого на вулицях Інститутській, Грушевського, в Кріпосному провулку, Маріїнському парку та Майдані Незалежності загинуло більше 20 людей, ще понад пів тисячі отримали важкі поранення. Череп розломаний. Череп відкрита. Тут відкрита я. Не трогай руку. Подивись на палець. А вже рік по тому українські вояки вели оборону Дебальцево. Зимові бої за місто, яке було важливим залізничним вузлом, тривали майже місяць. Та 18 лютого 2015-го після тривалої оборони наші війська залишили Дебальцево за наказом головнокомандуючого. За даними Генштабу Збройних сил, під час бойових дій в районі Дебальцево загинула понад сотня наших воїнів. Більше 300 військовослужбовців було поранено, а десятки зникли безвісти. Ще декількох осіб терористи взяли в полон. У передень річниці початку масових розстрілів на Майдані 17 лютого парламент підтримав заяву у зв'язку з 6-ю річницею початку Євромайдану та подій Революції Гідності, визнавши події 2013-14 років ключовим моментом українського державотворення. За відповідне рішення проголосували 295 народних обранців. Анастасія Антонюк, новини «Правда» тут. Парламентарі розглядали законопроект, який передбачає разове доступне розмитнення для авто на євро-номерах за 1000 євро. Це стосується лише тих авто, які були ввезені на територію України до 1 січня 2021 року. Під будівлею уряду власники євроблях влаштували масштабний мітинг. Якими були їхні вимоги і чого вдалося досягти? Далі в сюжеті. Протести та затори у столиці. Знову власники авто на євро-номерах вийшли під будівлю Верховної Ради. Вони прийшли підтримати спрощення закону 3704 про так зване доступне розмитнення. На жаль, на сьогоднішній день ми не бачимо, знаєте, такої яркої політичної волі, яка б могла б сьогодні, ну, скажімо так, спрацювати для людей. Ми бачимо, що народні депутати не просто не розуміють складності ситуації, вони банально захищають олігархів. Втім, сьогодні парламентарі розглядали інший законопроект, який передбачає розмитнення авто на євро-номерах за 1000 євро. Це стосуватиметься ввезених в Україну автомобілів до 1 січня 2021 року. У свою чергу Олег Ярошевич наголошує, що тоді дешевше буде спалити своє авто, ніж його купити та розмитнити за ухваленими правилами. На жаль, на сьогоднішній день народні депутати, які їздять на мерседесах по 100 тисяч доларів, вони не розуміють звичайного громадянина, який купив автомобіль, вибачте, чуть ли не за останні кошти, для того, щоб мати
мати змогу виживати. На мітинг з'їхалися протестувальники з усієї України. Під будівлею парламенту зібралися й силовики. Загалом акція протесту пройшла спокійно та без сутичок. Ми вимагаємо 3704, це закон, який опрацьовував, законопроект Мар'яна Заблоцького, депутата від фракції «Слуга народу», і якому приймали участь, є співавторами також «Автоєвросили» і інші громадські об'єднання. Ми продовжуємо боротьбу і будемо домагатися для всіх українців на постійній основі прийняття закону. Верховною Радою було підтримано за основу законопроект 4643-д, яким пропонується механізм доступного розмитнення ввезених авто протягом 180 днів. При цьому авто повинно відповідати екологічним стандартам, не менше Євро-2. Варто зазначити, що за різними даними, на сьогодні приблизно 1 мільйон автомобілів потребує обов'язкового митного оформлення та реєстрації на території України. Таке рішення не влаштувало мітингувальників. Кажуть, і надалі будуть збиратися на протести, щоправда, уже в регіон. Тетяна Собко, Дар'я Смороцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».